Вітаю, сьогодні ми поспілкуємося з майстром спорту міжнародного класу Санкарем Андрієм Мандзієм. Спортсмен у цьому сезоні оновив найкращий результат для України за останні 13 років. Тож, Андрій, вітаю в студії. Як ти прокоментуєш цей результат? Не тільки я оновив найкращий результат. Антон Дукаш також оновив результат свій особистий, і він покращив рекорд України, показавши найкращий час, в принципі, і місце в латвійській сіголоді. Він зайняв 7-е місце. Коли він був 7-й, я був 9-й. Андрій, розкажи, яким для тебе видався цей сезон? Знаю, що на одному з етапів Кубка націй до золота не вистачило однієї тисячної секунди. Так, я, до речі, думав, що це там буде 100% золото, але латвієць догнав. Направду, сезон суперважкий. Із-за травм, хвороб, буквально заключний тренувальний заїзд перед сезоном в Австрії. Було дуже серйозне падіння, там зірвав тенти з траси на швидкості 120 км на годину. Зупинив рукою тент, і таке було відчуття, що рука ззаді залишилася. Потім два рази хворів грипом по 2 тижні, і то так серйозно хворів, що навіть не міг розмовляти. І якщо такого взяти підсумок, то по здоров'ю було прям супер важко. Після травм, так? Скажімо, готуєшся до змагань, травмувався. Як вдається заліковувати ті рани, травми і так далі? Так, як всіх. Та як на собаці не заживає. Та стандартними підходами, консультація з лікарем, набір ліків, і то треба підбирати спеціальний набір ліків, тому що деякі ліки містять такі препарати, які заборонені антидопінговим кодексом, і там треба бути сильно обережним, дивитися, завжди перевіряти кожен препарат, чи він не містить якоїсь забороненої речовини. Кожного року список заборонених речовин оновлюється. І це завжди треба бути в курсі новин і це все моніторити та перевіряти. У нас такий спорт, що в нас важлива, саме важлива є технічна складова. В нас, в принципі, вживати допінг – це, скажімо так, особливо нічого не допоможе. Тобто немає чому ризикувати і це є нечесно. І, як на мене, спортсмени, які вживають допінг, це не є якби спортивний принцип. Срібло залишається твоїм найкращим результатом на Кубку націй і взагалі на змаганнях. Як ти це прокоментуєш? Чого не вистачає для золота? Не вистачає саней, звичайно. Не вистачає хороших матеріалів, щоб зробити сані. В нас немає такого, що можна піти в магазин купити сані. В нас все прийшло до того, що ще, скажімо так, років 10 тому всі каталися на одних матеріалах. А потім все пішло до того, що кожна збірна почала розробляти свої полози, свої дерев'яшечки, кожну деталь, все індивідуально. І спорт прийшов до того, що в кожної збірної є свої секрети, є свої технології. І ми це все помаленьку доганяємо, але з нашим фінансуванням, по-перше, по-друге, з тим, що в країні війна, ну, це дуже важко зробити. Для кожного спортсмена санкаря мають бути індивідуальні сани, тому що на тих самих санях інший спортсмен покаже зовсім інший результат, так? Я вам можу такий привести приклад. Андрій Кісь колись катався, ми каталися в одиночні, ми з ним разом були на Олімпіаді в 2014 році. І він зав'язав спортом і віддав свої сані, ну, там же кому віддадуть. І так вийшло, що ті сані попали Антону Дукачу. І він на тих санях поміняв одну деталь, обтікач, і згодом поставив на них рекорд траси в німецькому Вінденберзі. Тобто під одною людиною сані не їхали швидко, а під іншою інша тілобудова, інший центр ваги сані пішли. Це все дуже індивідуально. Інші збірні не діляться своїми секретами? Взагалі не діляться. Навіть до того в нас зараз все дійшло, що спортсмени з інших країн приїжджають на фініш, і вони з собою такі возять такі невеличкі чехли. В нас в санях є де місце, де сховати. Або сховати, або спустити автобусом на фініш. Вони тільки приїжджають на фініш, зразу запаковують сані, що там взагалі нічого не видно. У 2018 році, здається, на Олімпіаді, ти їздив на санках, які змайстрував сам. Було тоді прикре падіння. Чи продовжуєш ти
майструвати сани? Звичайно, зараз ці сані також, на яких я зараз їжджу, це все складено моїми руками. Вже почало виходити досить швидко, досить класно. Але все ж, попри це все, не вистачає матеріалів. Особливо не вистачає хороших коньків, хороших полозів. Дуже важко знайти, де це зробити. Це все металообробка, таких твердих металів. Не кожен хоче за обробку такого твердого металу братися, по-перше. А по-друге, не в кожного є станок, який може обробляти довжину там, 1,20 м, 1,30 м за один захід. Тобто є станки, які беруть там пів метра в два заходи. Це так вийде не супер точно, скажімо так. Скільки часу потрібно, щоб виготовити одні сани? Ну дивіться, якщо є все готове, матеріали, вже ти вже все приготував, то навіть можна зробити за тиждень. Якщо починати, наприклад, зараз з нуля, кожен вузол треба виготовляти окремо. Тобто і це все забирає досить багато часу, в середньому 2-3 місяці. Ну і обкатка? Ну це саме більша проблема. Можна зібрати кілька саней і якраз експериментувати, те, які сані підуть швидше, які помаліше. Це якраз те, чого нам не вистачає, санатраса. Була би санатраса, звечора зробив одне, попробував, як воно їде, швидше, помаліше, переробив. Переробив, поїхало швидко, залишив. І тако сані, в принципі, розганяються. А так, як в нас немає траси, це все супер важко. Ти готуєш максимум матеріалів, яких можеш, приїжджаєш і вже це все тестуєш на закордонній трасі. Але на закордонній трасі немає умов льоду. Пробувати сані має бути хороший лід. А в нас хороший лід попадає там, перед сезоном попадає з 10 днів там 1-2 дні. І дуже важко зловити такий лід, і коли ти його ловиш, треба максимально все пробувати. Ти зазначив, що немає де пробувати ці сани, чи, знаючи, яка ситуація була з санною трасою в Кременці, чи можливо ще її відродити? Її можливо відродити, відбудувати. Відбудовувати в тому варіанті, який зараз є, тобто в дерев'яному. Я не знаю, чи є сенс, тому що вона знову там пройде кілька років, вона почне гнити. По-перше, по-друге, це небезпечно, тому що коли падаєш по дереві, заганяєш завжди сучки. І та я показав час, це і не тільки сучки можна загнати. Потрібно перебудовувати, але вже або з бетонних конструкцій, або з пластикових. Ти обрав цей вид спорту, тому що санна траса знаходилася неподалік, в 10 хвилинах ходьби від дому. А чи не шкодуєш про свій вибір? Звичайно, ні. Я, якщо чесно, навіть не знаю, якби я санним спортом не займався, де я би був, як я сміюся, крутив би свиням хвости в Кременці. Не жалкую, ніколи не жалкував. Ну і не тільки в 10 кроках, там ще працював мій дідусь. Мій дідусь там працював на тракторі, це все будував. Він колись переїхав зі Скала та в Кременець, він будував об'їзну дорогу. І так там зустрів бабусю і залишився в Кременці. Де готуєшся до змагань? Коли розпочинаєш підготовку до нового сезону? І як вдається підтримувати форму? Приїжджаємо після сезону. З тренерів збірної все переходить на плечі регіональних тренерів, тобто особистих тренерів. І тут вже на місці з особистими тренерами ми готуємо план. В спортзалі, якщо є можливість бути на базі, тренуватися на базі, тренуємося на базі, на місцевих стадіонах, все по місцю, в принципі, така регіональна підготовка йде. Які цілі перед собою ти ставиш на початку підготовки і на початку сезону? І чи вдавалося їх досягнути? Цілі ставиш завжди максимальні. Не завжди вдається. Робиш все максимально. Навіть не раз таке було, робиш літом сані, все зробив, ніби все класно, все виглядає прям супер, виглядає швидко. Приїжджаєш, починаєш їхати, а воно не їде. Ну, зовсім не їде. І повертаєшся до старого. Ну, а якщо повертаєшся до старого, ти розумієш, так як у нас технічний вид спорту, я це так, знаєте, надивлюся з тої сторони, це в кого сані як їдуть, так і ти приїдеш. Можливо, можна надіятися, що суперник помилиться, і ти його об'їдеш. Але в загальному, на якій ти техніці їдеш, так і ти приїжджаєш. Це вже так доказано роками. Тобто основа це є, напевно, що не спортзал,
а є технічна підготовка. Є швидкі сані, є керовані сані, а є такі сані, які керуються класно і їдуть швидко, а є ще такі сані, що вони їдуть і швидко, і керуються, і вони самі тебе ведуть, тільки їм не мішати. Навіть так є. Чи в тебе є такі сани? У мене поки що такі, що їдуть ну, не саме швидше, і не саме повільніше, і так трохи погано керуються. Дуже важко ними керувати. До речі, оці, що ви розуміли, полози, коньки. Звідки там оці більш-менш швидкі полози до мене прийшли? Мій товариш Австрій тренував італійську збірну. І ці коньки раніше були в італійській збірні. Хлопці там їх попробували, на них поїздили і сказали, вони не є такі швидкі, вони дуже погано керуються, нам їх не треба. Запитай, може, хто хоче купити. І той товариш до мене подзвонив, і я їх спробував, а це виявилися мої самі швидші, які в мене взагалі були коньки. Щоб ви розуміли, що це навіть не другі коньки в італійській збірні, які попали до мене. Так, можливо, вони там не відкрили їхній повний потенціал. Можливо, вже я відкрив їх повний потенціал, там доробив. Так само, може, центровка якраз в мене попала під них, а там в тих хлопців не попадала, що вони так поїхали трохи швидше. Але до чого я веду, що це, скажімо, ці полози, які не підійшли в італійські збірні, їх просто продали, і в мене вони поїхали швидко. Скільки саней ти вже виготовив за той час, поки ти почав їх робити? Дуже багато. Дуже багато. І якщо зараз подивитися, то, напевно, половина кременецьких дітей їздить на тих санях, які вже я попробував, вони мені не підійшли. Я це все віддаю на юніори, і там вони вже на них їздять. Цей сезон завершився буквально нещодавно. Чи вже склав плани на наступний сезон? Плани треба шукати метал, треба шукати коньки, треба знайти, де робити в Україні, тому що, як практика показує, ніхто нічого не продає. Треба знайти, де робити в Україні, і якби це вдалося, якби вдалося знайти той, там не тільки ж треба зробити, треба ще знати, з якого металу це все робити. Ми приблизно знаємо, який метал. Можна провести так само спектральний аналіз того, що що в нас є, подивитися склад металу і десь виготовляти в Україні. Це, напевно, такий самий більший потенціал в тому, чим шукати десь в когось, десь колись один поло знайти хороший, а всі решта будуть кататися на тому, що мають. Тобто, якби знайти, де в Україні зробити швидке і зарядити тим всім всю збірну, оце було б супер. Наскільки українські спортсмени готові до виступів на міжнародних змаганнях у порівнянні з санкарями з-за кордону? На всі 100% готові. Нам не вистачає тільки технічної складової. Тобто в нас є зараз якраз така збірна, де є накат в дітей в дорослої збірної, є непоганий старт. Тобто все є, крім такої хорошої технічної складової. Стосовно тренерів. Чи є їх достатньо в Україні, щоб розвивати цей вид спорту? В принципі, вистачає. Вистачає по тренерах все непогано. Не вистачає, можливо, тренерів, які мають досвід великий в виробленні саней, механіків. Оцього не вистачає дуже сильно в збірні. Ну, якби в нас був хороший механік, то би, який завжди це все готував, перед змаганнями допомагав, це було б круто. Що ти побажаєш тим дітям, людям, які хочуть от прийти в санний спорт, але ще вагаються? Хочу заохотити їх, тому що це можливість побачити світ. Дякую, Андрій, за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з капітаном збірної команди України з санного спорту Андрієм Манзієм. Бережіть себе. На все добре.